У зоні АТО бойовики продовжують масштабні обстріли. Сьогодні зранку з мінометів найманці гатили по Луганській ТЕС. Наслідок цього відключився 13-й енергоблок. Більша частина Луганської області без світла, тривають ремонтні роботи. Оговтується тим часом від потужного обстрілу і Авдіївський коксохімічний завод. Злочинці випустили по цехах 12 снарядів калібру 122 міліметри. Пошкоджені залізничне полотно, коксова батарея та газова магістраль, виробничі цехи заводу металоконструкції та 25-ї механізованої колони. Загалом за минулу добу найманці здійснили понад 80 обстрілів, били по позиціях наших військових і мирних населених пунктах. З цивільних, на щастя, ніхто не загинув. Під вогнем Станиця Луганська, Майорськ, Травневе, Чермалик, Піски, Опитне та Мар'їнка. Бойовики використовували артилерію, міномети, танки та гради. Турбуючий вогонь відбувся поблизу населених пунктів Чермалик, Луганське, Піски, Опитне, Мар'їнка. Станом на 6 ранку, сьогодні, 28 липня, бойовики продовжують потужні обстріли наших військ на Донецькому напрямку. Грубо порушуючи Мінські угоди, проросійські бандформування вели обстріл з артилерії та мінометів по позиціям сил АТО. І сьогодні українські військові почали створювати 30-кілометрову буферну зону вздовж лінії зіткнення. Це не означає вихід із Маріуполя, пояснюють у Генштабі. Демілітаризація передбачає тільки виведення важкої зброї, танків, мінометів. Наші бійці і надалі утримуватимуть рубежі у повній амуніції зі зброєю, автоматами та кулеметами. А у випадку наступу противника бронетехніка оперативно повернеться назад. Також у Генштабі заявили, що у Широкиному обладнають постійний спостежний пункт місії ОБСЄ та спільного центру контролю та координації припинення вогню. Захищатимуть Широкине бійці морської піхоти.